Конференц-зала міськвиконкому зібрала творчу когорту Коростенщини. Цього дня на адресу журналістів газет, радіо, телебачення лунали привітання з нагоди професійного свята. Виступаючі наголошували на тому, що професія журналіста цікава, нелегка і водночас надзвичайно відповідальна. Адже завжди доводиться бути в епіцентрі подій, оперативно доносити інформацію людям. Подякував за роботу міський голова Володимир Москаленко. Ви ті люди, той інтелект, може не знаю, там основа нашого міста, тому що вас небагато, але кожен із вас вартий там цілого полку, чи батальйону, там, чи роти, чи дивізії. От, але все-таки ви такі воїни, пера, які допомагаєте людям розібратися в цих непростих проблемах, які сьогодні у нас є взагалі в житті, в державі, і, зокрема, в нашому місті. І мене це тішить, тому я вас щиро вітаю з вашим святом. Я хочу, щоб кожного із вас було добре здоров'я для того, щоб виконувати всі функції, і професійні, і чисто людські, щоб у вас достаток розуміння було в родинах. Всього вам саме краще. Журналіст – це непосидюча, енергійна, творча людина, день якої може розпочатися о 6 ранку і закінчитися пізнього вечора. На свята та в вихідні журналіст теж не сидить удома, адже йому потрібно висвітлити всі ті події, які відбуваються в місті. Бути журналістом зможе далеко не кожен. Жорсткий графік роботи, скажений ритм дня, тижня, а то й місяця витримують не усі. Сьогодні в цій залі зібралися справжні професіонали, які добре знають свою справу і просто знаходяться на своєму місці. За професіоналізм, сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток інформаційного простору та з нагоди Дня журналіста вітали представників засобів масової інформації. Міський голова особисто вручав грамоти і подяки кращим творчим працівникам. За тісну співпрацю дякували і працівникам Коростенської об'єднаної державної податкової інспекції. Не залишили поза увагою День журналіста і працівники міськвідділу міліції. Вони також приєдналися до усіх побажань та поздоровлень. Цього дня міська спілка журналістів, яку очолює Катерина Лисова, поповнилася новими членами. В урочистій обстановці їм були вручені членські квитки Національної спілки журналістів України. Слово надавалося і ветеранам. Вони із задоволенням приходять на ці свята, вітають своїх колег та з насолодою спілкуються в колі однодумців. Зустріч проходила не в вимушеній теплій обстановці. Присутні обмінювалися думками, спілкувалися і просто насолоджувалися товариством один одного. Підсолодили свято журналістам і вітання від голови Коростенської міської організації партії регіонів Тетяни Баранівської та народного депутата України Володимира Пехова. По закінченню зустрічі було зроблене загальне фото на пам'ять. А наступного дня з професійним святом журналістів області вітали в Житомирській обласній філармонії імені Святослава Рихтера. Голова обласної ради Йосип Запаловський поздоровив творчу спільноту Житомирщини та побажав якісно і об'єктивно висвітлювати життя наших регіонів. Цей день став визначним і для нашої землячки, коростенки, журналістки Катерини Лисової. Їй була вручена висока нагорода – золота медаль української журналістики. На рахунку Катерини Григоріївни є чимало і інших нагород. Зокрема, вона була відзначена дипломом лауреата Міжнародної академії рейтингових технологій і соціології «Золота фортуна». Удостоєна подякою Української православної церкви за регулярне видання рубрики «Дорога до храму» та має ще багато інших грамот та дипломів. За життєвий шлях цій творчій жінці доводилося працювати на телебаченні, в декількох газетах, у Верховній Раді. Сьогодні Катерина Григорівна – вільний художник. Колеги говорять про неї з захопленням. На її адресу шлють тільки теплі та щирі слова. Коли я була начальником управління, а Катерина Григорівна була головним редактором газети «Іскоростень», то мені дуже було цікаво спостерігати, як різко змінилося обличчя газети. І там от відчувалося, от, як художник, він прийшов у газету, і як він побачив газету іншими очима. Щодо журналістської її вдачі, то тут теж вона не перевершена. Просто, якщо вона брала за якусь тему, вона досліджувала дуже ретельно. Людина, коли вона творча, то вона творча у будь-якій професії. Що взагалі відчуває сьогодні людина, отримавши таку від, високу відзнаку?
Ну, звичайно, я схвильована і дуже вдячна. З 2009 року не працюю в газеті «Іскорись», але ну, згадали, нагородили. І, звичайно, це приємно. Кожному приємно, коли оцінюють їх працю, приємно, коли відзначають. Тут немає чого приховувати. І, звичайно, це мені вдвічі приємно, що це відбулося сьогодні, наше професійне свято на День журналістики. Ми вітаємо Катерину Григорівну з цією відзнакою. Бажаємо їй міцного здоров'я та нових творчих досягнень. А усіх журналістів поздоровляємо з професійним святом. Натхнення вам та заслуженого визнання.